Плавучий будинок. У селищі Новому багатоповерхівка по вулиці Металургів 25 почала просідати. По стінах розповзаються тріщини, у під'їздах – сирість. Все через постійні пориви труб у підвалі. І це при тому, що будинку немає навіть 30 років. Капітального ремонту від ЖЕКу люди не дочекались. Терпець місцевих увірвався, і вони пішли скаржитись до селищного голови. Чим все завершилось, бачив Сергій Михайлін. Люди, яким увірвався терпець, зібралися біля будинку. У мешканців майже кожного під'їзду є свої скарги. Пані Ніна бідкається. Через постійні пориви труб в її квартирі на першому поверсі дихати нічим. Каже, комунальники після ремонту воду не відкачували ні разу. Вона просто вийшла, скільки могла вийти, а остальна вона вся осталася. І оце вона загнилася, видно, і воняє. Допроситься, щоб вони прийшли. Це якщо вже шумить вода, і я дзвоню їм і кричу, що біжіть бігом, тому що вода в нас іноді доходить аж сюди на ступеньки. Інші претензії до комунальників у пані Наталі. Стіни тріщать, показує вона. І пішла воно плита, і там воно щелі такі, я ж говорю, пальці залазять. Вся влага, деяка сирость, все в квартирі, стіни цвітуть. Ми поклеїли пінопласт, він почав цвісти в квартирі. Заходити до четвертого під'їзду взагалі небезпечно. Тут піддашок тримається просто на газовій трубі. Вони приїхали, вони поставили ось ці два кирпичика і більше нічого. Це все тримається на газовій трубі. Проводка, на проводці тримається ось стіна. Я у минулому році водила, кого тільки не приводила, і інженера, і начальника ЖЕКа комунальник. Ну трошки там підліпили, а воно все одно ж відстає. Зі своїми скаргами жителі вирушили до селищної ради. Там відповіли, ремонт будинку виключно у компетенції ЖЕКу. Писати заяву, якщо він не має можливість зробити цей ремонт, то він робить. Якщо там потребує воно капітально, тільки тоді селищна рада може приймати цей будинок на капітальний ремонт. Проте питання все-таки взяли на контроль. Буквально сьогодні-завтра і начальник, і заступник Анатолій Андрійович вийдуть на об'єкт, значить, туди до будинку. І я думаю, що буквально найближчими днями питання буде вирішено. Мешканці ж будинку сподіваються, посадовці обіцянку виконають. І їх будинок поверне статус зразкового, таким, як був колись. Сергій Михайлін, Олександр Катеруша. День за днем.